Петушечки! Давай, нажми, браток! Давай, браток! И головешки! И головешки! Политики украли у детей кусочек счастья из разных регионов, из разных областей. Получил и яйца, когда скрипит. И головешки! И головешки! Громадське телебачення як не крути, само по собі повертається саме до цього формату. І очевидно, ми так і будемо робити кожного ночі. Ми будемо завершати нашою музикою наш ефір в самому місці, так? Громадське телебачення!